В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 268-ма доба. Ніч в області минула неспокійно. Нікополь знову обстріляли. По мирному місту окупанти випустили близько 40 снарядів із РСЗВ. На щастя, ніхто не постраждав. Є руйнування. В інших районах області протягом ночі ворожих обстрілів не зафіксовано. Радіаційний фон змін не зазнав. Його показники залишаються в межах норми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну, а більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію їх наслідків розповіла головний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Дарина Цуркань. Вночі ворог кілька разів обстріляв Нікополь. Там люди не постраждали, але в місті є руйнування. У Нікополі російська окупаційна армія пошкодила кілька багатоповерхових та приватних будинків. Понівечено господарські споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Наразі рятувальники вже її загасили. На місці працювали 7 вогнеборців із залученням одного пожежно-рятувального автомобіля. Ще також побито 6 гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед. Також про ситуацію в Нікополі детально поінформував міський голова Олександр Саюк. Ніч, вечір в нас з тривогами, з обстрілами. На зараз пошкоджено 4 житлових будинка, гаражний кооператив, є пошкоджені автівки, пошкоджена сонячні батареї. На щастя, без постраждалих, без загиблих. Є пошкоджені лінії електропередач, фахівці вже працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось ми разом. Все буде Україна. Продовжили дію воєнного стану та проголосували за зміни до податкового кодексу. Які закони прийняли депутати цього тижня, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку. Отже, вітаю, колего. Вітаю, студія. Цього тижня депутати збирались на голосування лише одного разу. У середу було проголосовано понад 40 законопроєктів, 10 з яких євроінтеграційні. Також, як ви вже згадували, на 90 днів продовжили термін дії воєнного стану та, відповідно, на цей же термін продовжено загальну мобілізацію. Також хотів би відмітити важливий закон, який був прийнятий цього тижня. Верховна Рада звільнила від сплати податків волонтерів, які збирають кошти на допомогу війську. Для цього потрібно зареєструватися у реєстрі волонтерів. Пропоную послухати пряму мову народної депутатки Галини Васильченко. Якщо ви, будь-яка людина, фізична особа, збирала на свої картки кошти для потреб ЗСУ, для ВПО, для учасників бойових дій, то вона, по ідеї, мала би сплатити ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, який складає 18%, та військовий збір 1,5%. Але якщо така людина є зареєстрована у реєстрі волонтерів, то вона має пільгу з цих податків і, відповідно, не має сплачувати цих податків. Також цього тижня депутати в першому читанні проголосували за скасування пільг для грального бізнесу. Зараз організатори азартних ігор мають право перебувати на спрощеній системі оподаткування та сплачувати лише 2% від обороту. Після прийняття закону в цілому вони вже будуть зобов'язані сплачувати в 10 разів більше. Пропоную послухати пряму мову народного депутата України Сергія Штепи. Це абсолютно правильне рішення, яке навіть не потребує жодної дискусії, тому що чому взагалі гральний бізнес повинен мати будь-які преференції? Вони мають сплачувати всі податки в повному обсязі, і ці податки мають наповнювати бюджет і бути використані для того, щоб Збройні Сили України мали все, що їм необхідно. А якщо будуть зайві кошти від грального бізнесу, то потрібно їх буде спрямувати в фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Також у середу депутати проголосували за перейменування малої батьківщини головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Новгород-Волинський тепер називатимуть Звягіль. Саме таку назву мало місто від заснування у 15 столітті до окупації Російською імперією.
І на завершення народні депутати звернулись до парламентів світу визнати Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. На сьогодні лише 17 держав-членів ООН із 195 країн світу визнали цей злочин росіян геноцидом. Студія, вам слово. Дякую, колего. І з нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. І до інших тем. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет у Кам'янському ознайомився із процесом проведення навчання в умовах воєнного стану. Що вразило міністра у наступному сюжеті від наших колег із Кам'янської студії телебачення «Містебе». Ясла-садочок «Барвінок» зараз відвідує понад 200 дітей. Це й маленькі кам'янчани, і діти вимушених переселенців, що знайшли у гостинному місті прихисток від війни. З малечею та їхніми вихователями міністр спілкувався особисто. Також Сергій Шкарлет ознайомився із процесом проведення навчання, роботою ресурсної кімнати, кабінету фізіотерапії та дитячого басейну. Головне ж, оглянув укриття закладу та побачив, як проходить дозвілля і навчання малечі під час повітряної тривоги. Абсолютно вражений і великий зразок, який на всю Україну можна якби розповсюджувати, це є показово, гарно і об'єктивно воно дає свої плоди і свої результати на майбутнє. Зразковий педколектив, дуже креативний, творчий директор, абсолютно щасливі діти. Навчання офлайн вкрай важливе для повноцінної соціалізації та психологічної підтримки дітей. Особливо тих, які змушені були покинути власні домівки через активні бойові дії. Перші групи у садочках Кам'янського відкрилися саме для маленьких переселенців ще на початку весни. Ми побачили, що дорослі також у відчаї, що немає роботи, зміна місця життя. І разом з ними такі ж розгублені тітки. І ми зрозуміли, що треба дітей сам організувати, їх треба соціалізувати, їх треба до кучі всіх об'єднати. Тому було прийнято рішення. Ми відкрили в 6 дитячих закладах, це було 4 квітня, перші групи для внутрішньо переміщених осіб. І ми прийняли перших 43 дитинки. Наразі майже всі заклади освіти міста забезпечені укриттями і працюють офлайн. Сьогодні у нас 43 школи, 42 державні і одна приватна, і 53 садочки. Тобто 50 садочків у нас ті, які взагалі на сьогодні знаходяться в робочому стані. Із цих 50 садочків на сьогодні у нас всього 13 працюють дистанційно. Всі останні працюють в очному форматі. Тобто всі садочки прийняли дітей. Ті садочки, які працюють в дистанційному режимі, ми розуміємо, що діти ясельної групи не можуть працювати дистанційно і молодшої групи, тому вони були розподілені в садочки по мікрорайонам. Школи на сьогодні у нас на сьогодні працюють, всього 2 школи працюють в дистанційному режимі. Всі останні працюють офлайн або в змішаному форматі. Аби підготувати школи та дитячі садочки до навчального року, у місті провели цілий комплекс безпекових заходів. За кошти міського бюджету відремонтували бомбосховища та облаштували тимчасові укриття. Встановили в приміщеннях вентиляційні системи, провели аварійне освітлення, забезпечили необхідними засобами та в цілому створили всі умови для того, аби освітяни та діти знаходились в безпечних і комфортних умовах. Ми відновили роботу дитячих садочків. Всі наші педагоги нашого закладу перейнялися тою тривогою. Були створені, звичайно, умови для роботи під час воєнних дій. Сьогодні ми показували міністру, як ми працюємо, як взагалі працює весь садочок. Де війна? І наші діти не повинні того розуміти. Вони живуть сьогодні, кожен день, кожну годину і кожну хвилинку. Освітяни Кам'янського переконані, і дошкільнятам, і школярам нині необхідна посилена увага. І сміливо впроваджують кращий досвід і сучасні технології навчання та виховання майбутнього країни. Максим Олещенко і Рада Акімова спеціально для телеканалу «Д1». І знову повертаємося до нашого рідного міста. Що буває, коли на перших поверхах житлового будинку розташований торговий центр і його власник робить велике перепланування? Чи можливо ужитися із таким проблемним сусідом та як протистояти свавіллю таких підприємців? Далі в нашому сюжеті. Будинок номер 14 – це перша багатоповерхівка на проспекті Олександра Поля у Дніпрі. Зведений у 30-х роках минулого сторіччя.
Та коли у 70-х поряд з ним розпочалося будівництво багатоповерхівки, його фундамент почав руйнуватися. Тоді будівлю рейками скріпили із сусіднім будинком під номером 10/12. І вони, по суті, стали єдиним організмом. Відтоді жодних суїв не було зафіксовано. Поки на першому поверсі не з'явився магазин. У нас в нашому домі і в домі 10-12 существує многолітня проблема, яку нам создав владелець торгового центру «Аутлет» Подопригора Дмитрий Владиславович, його сестра, совладелець центру «Ужва» Лідія Владиславовна, які в 2011 році почали строительство, расширение торгового центра. Они балкон 119 квартиры переделали, сделали там навесное строение. После этого наш дом дал первую трещину. Минуло 10 років, і проблемний сусід знову дав про себе знати і затіяв нову реконструкцію. Цього разу тріщини у капітальних стінах з'явилися у першому, четвертому, п'ятому та шостому під'їздах будинку. І стався черговий сув будівлі. Люди почали стукати у всі двері, щоб зупинити свавілля сусіда-підприємця. В районі адміністрації відповіли, що це питання не до них. Міськрада взагалі проігнорувала звернення людей. А в Державній архітектурно-будівельній інспекції і не побачили причин для перевірки. І тільки після того, як на урядову гарячу лінію була відправлена скарга, було таке визнано, що проблема із сувом фундаменту існує. Ми обратились в районну адміністрацію. Был приглашен юрист, сказали, что компетенция города. Мы обратились в горсовет, ответа мы не получили. Обращались в ДАБИ и получили ответ, я покажу его, в котором написано, что они не считают нужным приглашать комиссию на проверку строительства. После невозможности решения проблемы в городе, Татьяна Викторовна на горячую линию отправила скаргу в кабинет министров. После этого, это уже был июль, нас пригласили на комиссию в ДАБИ, ездили мы туда вдвоем, представитель торгового центра не явился, и нам сказали, да, существует проблема, вы можете сделать исследование фундамента. Співвласники будинку власним коштом зробили дослідження фундаменту їхнього будинку, як їм було рекомендовано. В прошлому році, в июлі місяці, ми визвали з будівельного інституту людей, які забили репера 26 штук, от, і ісследували наш дом на предмет посадки. Перші показники були такі, що дом поплив вниз. Після того, як ми підняли шуму от, і прекратили там строїтельство в домі 10-12, другі ізміріння були, і треті, і дом стабілізувався. Останній контрольний замір заплановано зробити після закінчення війни в Україні. Та вже цьогоріч восени на будинку на один репер стало менше через безрозсудні дії проблемного сусіда. Та не тільки цю зміну виявили пильні співмешканці будинку. Нам непонятно, чому нам проводять провода. У нас всі точки підключені к общедомовому счетчику і оплата проводиться по счетчику. Це значить, що нам випишуть штраф за незаконну точку учета. Нам непонятно, чому владельці торгового центру виконали цю роботу. Нам непонятно, чому був зверски уничтожен репер, один із 26, який показував движення основання фундамента дому. А ще співвласникам будинку не зрозуміло, на якій підставі знову ж таки цей саме власник сусіднього торговельного центру над малою аркою в їхньому будинку зіпсував їм частину фасаду, значно підвищив сходинку, розташовану перед аркою, наробив кілька дірок у стіні. Тож люди звернулися із заявою до поліції.
Мы обратились к адвокату, было написано заявление в полицию, открыто криминальное впроваджение, приезжал сюда следователь. Мы продолжаем и будем дружно продолжать решать проблемы двух домов. Тож зараз проблемний сусід ніякі ремонтні роботи у своєму торговельному центрі не проводить, бо відкрите кримінальне провадження. Чи вдасться мешканцям добитися справедливості, покаже час. Бо якщо місцевій владі байдуже до проблем містян, слава Богу, урядова лінія працює. А мешканці будинку ладні шукати правди і в самій столиці. Ольга Ховріч, Сергій Толкач, новини Д1. Про втрати. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 350 осіб особового складу окупантів, 5 артилерійських систем та 4 одиниці бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого по 18 листопада орієнтовно склали. Особового складу – більше 83 тисяч осіб, танків – 2879, бойових броньованих машин – 5808, засобів ППО – 209, літаків – 278, гелікоптерів – 261, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 1536. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямках. Дніпровська федерація авіамоделювання із початком військових дій розробила та виготовляє безпілотні літальні комплекси із простих та доступних матеріалів. Підприємство зібрало із початку війни вже понад 100 безпілотників. Назвали їх «Чаклун». Це розвідувальний літальний комплекс, оснащений електродвигуном. У комплекс входить 2 літаки. Працює в автономному режимі, не потребує місії спеціального зв'язку, а через пульт управління оператор бачить його місце знаходження. «Чаклун» важить трохи більше 2 кілограмів, запуск ведеться із руки. Підготовка до польоту займає 5 хвилин. Максимальна висота – 3000 метрів, розвиває швидкість до 130 кілометрів на годину. Навіть одного виліту достатньо, щоб дізнатися координати ворожого ППО. А це цінна інформація для наших військових. До Дня працівників сільського господарства у Дніпропетровській військовій адміністрації відзначили аграріїв регіону. Незважаючи на повномасштабне вторгнення РФ в Україну, сільські трудівники зібрали вагомий врожай хліба, овочів та іншої продукції. Кожного листопада, кожного року ми вітаємо цих працівників, які дійсно тримають на себе продовольчу безпеку нашої держави, які рухають економіку вперед, які роблять все для того, щоб ми були з хлібом. Ми бачимо, що сьогодні під повітряну тривогу, під ракетні обстріли, вони працювали, працюють і надалі будуть працювати. Спілкувалися з усіма, жоден з них не буде, скажімо, закінчувати свою працю в цьому напрямку. Дніпропетровщина – це не тільки про машинобудування, це про металургію, це надпотужний аграрний регіон, це люди, які працюють кожного дня в полі. І одне з досягнень – це те, що ми вже 7-й рік поспіль маємо врожайність за 3 мільйона тонн зерна в рік. Тобто будемо самі з хлібом, будемо допомагати сусідям і будемо ще експортувати. Інститут зернових культур Національної академії аграрних наук України вирощує для аграріїв насінневий матеріал. Там виводять більш витривалі та врожайні гібридні сорти. А ще працівники інституту брали участь у гуманітарній місії ООН. Також видавали аграріям насіння озимої пшениці. Незважаючи на війну, ми працюємо. Ми виробляємо практично 100% всі наші посіви, це насіннські посіви, це в першу чергу кукурудза, тому що ми займаємося кукурудзою, це наша профілююча така культура, скажімо так. Також ми вирощуємо насіння озимої пшениці, озимого ячменя, ярого ячменя. Хліборобам доводилося і сіяти, і збирати врожай під свистом ракетних прильотів та обстрілів. Та вони міцно тримають свій продовольчий фронт. Кожен фермер допомагає, чим може. Хоча зараз фермерам не переливки, якщо можна так сказати. Тому що будемо дивитися правді в вічі. Малий фермер, який
продавав пшеницю той рік по 7-8 тисяч гривень за тонну, а дубар був 26, а дубар зараз 42, а продаємо пшеницю по 3,5 тисячі. Тому ми всі самі зрозуміємо, в якому стані знаходиться галузь. Але, незважаючи на це, ми працюємо, віримо в ССУ, віримо в перемогу. Аграріїв відзначили грамотами та подяками. Тож вітаємо всіх представників галузі з професійним святом. І бажаємо рясних дощів, пухкого снігу і помірного сонця на майбутній врожай. А головне – працювати під мирним небом України. Продовжуємо випуск. В області призначено нового очільника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ним став полковник служби цивільного захисту Юрій Корецький. Новопризначений керівник змінив на цій посаді Андрія Кульбача, який понад 36 років свого життя присвятив пожежно-рятувальній службі. Протягом 7 років очолював головне управління ДСНС в області. Під час представлення нового очільника служби більше 40 рятувальників області нагородили почесними відзнаками та присвоїли чергові звання особового складу надзвичайників. Ну а у Кам'янському рятувальники врятували життя бабусі. Стурбовані сусіди повідомили службу порятунку про те, що на третьому поверсі багатоповерхівки на кондиціонері сидить жінка похилого віку. На місце одразу прибули рятувальники. Вже стоячи на землі, жінка розповіла, що перебувала на балконі квартири на четвертому поверсі, нахилилась подивитися вниз, аж раптом опинилися на пристрої. Дякуючи рятувальникам, все добре. ДСНС отримала від ЮНІСЕФ обладнання для доставки та очищення води. Обладнання допоможе задовольнити потреби більше 3 мільйонів людей, які постраждали від війни в Україні. Поставка включає автоцистерни для питної води, водоочисні установки, пересувні насоси, генератори та інше. Допомога буде направлена на задоволення потреб населення в усіх регіонах України. І про спорт. Через два дні, 20 листопада, розпочнеться найважливіша подія футбольної спільноти – Чемпіонат світу 2022. Турнір відбудеться у Катарі. Після церемонії відкриття відбудеться матч за участю команди господарів турніру збірної Катару проти збірної Еквадора. Матчі проходитимуть із 20 листопада до 18 грудня. Ця країна вперше у своїй історії прийматиме чемпіонат світу з футболу. У турнірі братимуть участь 32 національні збірні. І наостанок про погоду на суботу 19 листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів тепла вночі до 13 градусів тепла в день. Вітер південно-західний до 7 метрів на секунду. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал «Д1» має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Фейсбуці, Ютубі, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні, слава нашим героям. Побачимось.